Добрий день. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. Встановлення нової ціни на послуги електротранспорту розглядали сьогодні на засіданні виконкому Миколаївської міської ради. Вихованець миколаївського футболу Владлен Юрченко допоміг Луганській «Зорі» уникнути поразки у матчі проти Софійського ЦСКА. Сьогодні на засіданні виконкому Миколаївської міської ради розглядали питання щодо встановлення нових тарифів на перевезення пасажирів і багажу міським електротранспортом. Чи погодили депутати рішення про підняття вартості проїзду з 3 до 5 гривень, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Щодо встановлення нового тарифу на проїзд електротранспортом, що має складати 5 гривень, доповів начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради Дмитро Попов. Це питання обговорювалося на депутатській комісії з питань транспорту. Рекомендація була підтримати тариф і укласти угоду, відповідну типову угоду, де буде сплата стягуватись за гривню на кілометр пройденого шляху. Привести відповідність до даної угоди. Це рекомендації транспортної комісії. Давайте, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три утримались, один покинув. Рішення не прийнято. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко каже, грошей бракує на ремонт трамваїв і на підвищення заробітної плати працівникам. Зараз швидкість трамваїв знижена до 15 км на годину через аварійність рухомого складу і колій. Ми ж забили вже підприємство. Ми начхали на підприємство. Ось тут не бажанням нас фінансувати, бажанням розібратися в цих проблемах. Якщо взяти ці цифри, які ми виносимо з розрахунком на 5 гривень і угоди, ми отримуємо ті ж самі гроші, які ми просимо кожного року фінансової підтримки. Володимир Євтушенко попросив членів виконкому проголосувати питання ще раз. Питання знову не підтримали. До цього на розгляд винесли питання про визначення особи, уповноваженої здійснювати справляння плати за транспортні послуги. Тобто визначитись із фірмою, яка забезпечить трамваї та тролейбуси системою «Електронний квиток». На конкурс при повторному його проведенні заявку подала одна компанія. Комісія у складі, затвердженому також міськвиконкомом, прийняла до розгляду запропоновані документи цієї компанії, розглянула і було винесено рішення, про що у вас зараз у цих членів виконкому є протокол, який треба затвердити. А є керівник представник, так, є. Представник компанії Олег Гроцький каже, досвіду немає, однак є партнерські погодження з компанією, яка встановлювала систему «Електронний квиток» у Чернігові, Тернополі, Житомирі та в Івано-Франківську. Підтримує впровадження електронного квитка Володимир Євтушенко. Каже, на підприємстві «Миколаївелектротранс» зараз 60 контролерів. Посчитайте зарплати, які ми їм платимо. Порахуйте зарплати, які ми їм платимо. Це все бюджетні гроші. 60 людей, контролерів і реалізаторів талонів. Всі міста вже давно перейшли на цю систему, адже вона і відслідковує пасажиропотік, все йде прозоро. Це питання також не підтримали під час голосування. Утрималось троє, проти голосували Олександр Садиков та Володимир Тимошин. Спочатку всім, що це для того, щоб банк. Спочатку вони говорили всім, що це треба для того, щоб отримати кредит від ЄБРР, хоча цього не потребують. Потім, коли я дізнався, що це нова компанія і в них зацікавленість в цьому 8%, я ж розумію, що цій компанії з 3 гривень не цікаво, з 5 цікавіше. Крім цього, йде компенсація пільгів. На сьогодні це 80 мільйонів в рік. Тобто вони отримують приблизно 6 мільйонів. А при підвищенні до 5 гривень це буде близько 130 мільйонів. Тобто вони б отримували 11 мільйонів. Компанія нова і в мене виникли сумніви. Нагадаємо, під час виконкому 9 серпня його члени вчетверте не приймають рішення щодо підвищення вартості проїзду трамваями та тролейбусами. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Кореспонденти Суспільного запитали жителів Миколаєва, що користуються та сплачують проїзд у електротранспорті, як вони ставляться до можливого підвищення ціни на квиток. Думки містян розділилися. Я вважаю, що підвищення ціни на транспорт – це нормально, якщо це позитивно позначиться на якості перевезень пасажирів.
Неоднозначно. З одного боку вважаю, що це має право бути, з іншого боку, звичайно, на кишені одразу відчується. Задоволенням їздимо, тому що дешевше. Буде свобода вибору, де зручніше. Я вважаю, що мені це не по кишені, тому що я ще вчусь у школі. Якщо чесно, негативно. Для молоді, можливо, це сильно не вдарить по кишені, але для людей такого пенсійного віку, більш дорослого, дійсно, я вважаю, що це не дуже. Тим більше, стан дійсно у нас транспорту не надто гарний. Я інколи користуюсь електротранспортом і, в принципі, якщо там будуть достатньо комфортні умови для проїзду, то чому б і ні? Я згодна заплатити більше. В принципі, якщо немає іншого варіанту, скажімо, я проїдусь. Але хотілося б, щоб якесь кондиціювання повітря було або зручніше сидіння. Сьогодні члени виконкому Миколаївської міської ради узгодили детальний план території мікрорайону Богоявленський у Корабельному районі. За задумом головного архітектора міста Андрія Цимбала, це буде житловий масив зі всіма інженерними комунікаціями. Загальна кількість будинків в мікрорайоні, згідно з новим планом, понад 5,5 тисяч. 1140 гектарів землі у Корабельному районі планують забудувати. Ця територія розміщена уздовж магістралі міського значення проспекту Богоявленський. Вона з одного боку обмежена залізничною дорогою Миколаїв-Херсон, з іншого існуючим кладовищем. З півночі вона обмежена промисловими підприємствами. Кладовище, каже Андрій Цимбал, розширювати та переносити не будуть. В розробленому проєкті 2 громадських центри, школа, садочок, спортивні зали. Від залізничної колії до присадибної забудови передбачена шумова захисна 100-метрова зелена зона. А на вільних ділянках між захисною зоною та житловими кварталами можливе розміщення спортивних ігрових майданчиків. Після затвердження цього проєкту додатково після доопрацювання створюється приблизно 550 ділянок і утворюються нові вулиці, які потребують подальшої роботи щодо надання назв, адрес і розподілу ділянок. Також пропонується, резервується ще на перспективу територія під тролейбусне депо за необхідність. Фактично це комунальна територія. Якщо буде потрібно перепрофілювання, це резерв території. Питання затвердження детального плану підтримали голосуванням за умови виправлення технічних помилок та відсутності в мікрорайоні промислових територій. Його розглядатимуть під час найближчої сесії. За прогнозами департаменту містобудування та архітектури Миколаївської міськради, в мікрорайоні Богоявленський проживатиме понад 16 тисяч людей. Забудову складатимуть будинки котеджного типу. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вихованець миколаївського футболу Владлен Юрченко відзначився першим забитим м'ячем у футболці Луганської «Зорі». Це сталося у виїзному матчі 3-го кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти Софійського ЦСКА. З 13-ї хвилини український клуб поступався у рахунку, пропустивши від бразильця Евандро. Перед перервою захисник болгарської команди зіграв рукою у власному штрафному майданчику. Арбітер призначив пенальті. Штрафний без захисту реалізував Владлен Юрченко. У другому таймі жодна з команд не зуміла змінити рахунок на табло. У підсумку 1-1. 15 серпня у Запоріжжі команди зіграють матч-відповідь. На цьому в мене все. Більше новин дізнаєтесь у нашому наступному випуску о 19:00. Дочекайтесь.